Час онлайн. Сьогодні ми пишемо з Донецької області. Це наші захисники, які працюють по напрямку Бахмуту. Що ж, я тебе представлю, так? Це один з польових командирів підрозділу «Відьмак». Його звати Руслан, позивник тебе «Вірус». Правильно? Так. Скажи, будь ласка, що відбувається зараз по напрямку бойових дій саме в цьому районі? Ми знаємо, що ворог активізувався. Наскільки це страшно? По інтенсивності боїв ворог тут саме активний діями піхоти. Піхота йде великими ешелонами і кількість занадто велика її. Вони не шкодують свій особовий склад таким чином. Якщо в нас, можна сказати, бої можуть відбуватися там на 10 чоловік там, проти 50, вони своїх людей не шкодують. При допиті полонених, полонені також повідомляють, що саме підтверджують такі дії, що в них є такі способи, навіть коли проходить одна група, в них є задача там маркувати місце, поставити марку, там якусь пов'язку на дерево, до якого місця вона дійшла, і вони доносять туди якесь спорядження. Наступна група пробує пройти далі. Якщо дії артилерії, танків, вони діють так, щоб знищити просто всі будинки. Вони просто працюють по населеним пунктам, вони не дивляться, чи є там цивільне населення, чи там військові, взагалі навіть не розбирають. Вони просто розбирають будинок за будинком, для того, щоб не було місця ні для цивільних, ні для військових, там, щоб десь переховуватися чи знаходитись. Просто будинок за будинком знищують до повного знищення населеного пункту. Це те, що ми бачили по Маріуполю, Сєвєродонецьку, тактика випаленої землі. Так, правильно? Так. Скажи, будь ласка, хто зараз воює з боку окупантів, бо казали, що підрозділи Вагнера почали відводити, або вони просто закінчуються? Більш вірогідно, що підрозділи Вагнера закінчуються. Те, що також ми бачимо по полоненим, самі перші ряди вони ставлять своїх мобілізованих. Там один з таких був вчитель, який пояснює, що просто їх там закидають, нічого не пояснюючи, немає ще ні води, нічого. Їх залякують постійно, вони бояться здаватись в полон. Вони пояснюють, що якби ви йшли навіть попереду, кажуть, і в голос кричали «здавайтесь», ми б здавались. Вони хочуть, але вони бояться. Їх залякують, що їх будуть вбивати тут. І після того, коли їм надають медичну допомогу, забирають і проводять з ними бесіди, спілкуються, вони вже розуміють, що відбувається. А так вони просто бояться навіть здаватися в полон. А по підрозділам частина, вони закидають на перші ряди, це мобілізованих, це там ДНР, ЛНР, і вже ззаді знаходяться там заград отрядами їхні, там ахматовці, військові збройних сил ворога, саме РФ. А в перших рядах стоять люди тих, яких їм взагалі не шкода. Тому що всі перші ряди знищуються. Вони постійно, вони в лоб йдуть по полю, відкрито, і їх знищують. Ти говорив про мотивацію, це просто страх? У ворога. Мотивації не можна сказати, тому що вони залякані своєї ж сторони. Це просто на страху, да. Так? Їх просто на страху просто виводять, їм пояснюють зовсім взагалі незрозумілі речі, розповідають про нас. Пропаганда в них дуже сильна. І з якоїсь там мотивації, за що вони там воюють, вони теж не розуміють. Тобто вони просто немає. Страх є того, що їх прийдуть хтось вбивати. Так само ми це чуємо від цивільного населення, яке зустрічаємо тут. Коли вони вже бачать, ми з ними спілкуємося, вони кажуть, а як ви нам даєте продукти, як ви нам допомагаєте. Вони дивляться пропаганду, да, там телебачення, мабуть, і їм пояснювали там між собою якісь спілкування, родичі звідти телефонують, їм пояснювали, що прийдуть нацисти і будуть забирати у вас продукти. А коли вони кажуть, в смислі, кажуть, тушонку дали, хто українські військові, так вони ж мали в нас забирати. Вони, це смішно, але, на жаль, така ситуація є. На жаль, тут таки діє російська пропаганда, так, і вона доволі сильна. Пропаганда дуже сильна. Тому ми розуміємо при спілкуванні вже з полоненими, саме, що так само і проти них діють. Їх просто залякують, і в них немає вибору. Коли вже потрапляють в полон, вони щасливі, що потрапили в полон. Я знаю, що ти воюєш 14-го року, ти ветеран. То розкажи, будь ласка, хто зараз з російських підрозділів найбільш підготовлений? Тому що ми знаємо, що в них багато мобілізованих, і казали, що їхня підготовка недостатня, проте вони все-таки вже мали час навчитися. І розкажи про екіпіровку. Чи теж достатньо в них там амуніція, зброя, що там, що по цьому питанню?
Ну, по підготовленим підрозділам мені сподобалось, не буду називати кого саме цитати, що самі підготовлені в них були, був в них спецназ, були в них підготовлені підрозділи, але всі вони лягли під Києвом. Тому таких підготовлених підрозділів у них вже вони не залишилось. Вони вже в пакетиках лишилися. Да. Також з допиту полоненого, коли спілкуємося, хто у вас діє, хто йде в штурми, коли ставляться такі питання, полонені відповідають, в них так... Вони вважають, наш спецназ – це контрактники, це максимум, навіть це ДНРовські контрактники, це для них вже вважається якимось спецназом. Ми питаємо, чому ви так вважаєте, вони кажуть, що там, ну, вони там хоч два рази на рік на полігон виїжджають. Тому рівень підготовки дуже низький, саме ті, хто знаходяться на передньому краї, їхні, які відправляють в штурм, по оснащенню дуже погано оснащені у них. Погане, якщо там з нами зрівнювати, в них погане озброєння, зброя не пристрілюється перед проведенням бойових дій, навіть по одягу вони одягають максимум на себе якогось навіть цивільного часу, нашу форму використовують. Дивлячись по ним, там форма, звичайно, не стирається, тобто вона не змінюється в них. В них немає такого, що там у нас можна форму замінити хоч раз у місяць собі спокійно. Такого в них немає. Ну, неохайність, як мінімум, це так. Про них завжди казали, що вони свині. Я вибачаюся, але це так. Я цитую військових, які казали, що в них дуже неохайно навіть в бліндажах, де вони знаходяться, от у них з гігієною так. Не склалися стосунки. Ще можу додати з того, що було там з останнього штурму. Ворог при штурмі, коли ми штурмували, наші підрозділи штурмували їх позиції, зайняли позицію. Настільки був ворог заляканий, що двоє, яких взяли в полон, почався обстріл градами, вони піднялися під градами, скориставшись цією нагодою, і почали тікати. Тобто вони під градами тікали, вони, ну, настільки їм було страшно навіть бути в полоні. Потім, коли дві доби там пробув підрозділ уже закріплений, один прикинувся 200-м. Мертвим? Да, він мертвим прикинувся і... Потім його виявили, що він живий, звичайно, але він не хотів здаватися в полон до останнього. Ну, його взяли в полон, він залишився живий, але наскільки сильний страх того, що просто навіть наскільки потрапити в полон. Наскільки промиті мізки у них, так, от про це говоримо. Так, так. Я знаю, що ти польовий командир і ти тренуєш воїнів. Скажи, наскільки зараз це важко, тому що все-таки йде мобілізація, приходять нові люди, Збройні Сили. Розкажи трошки, можливо, коротко, як це відбувається, щоб, ну, напевно, це було більш просто для сприйняття. Ну, весь свій час вільний, якщо такий можна назвати, да, ми використовуємо на те, щоб тренуватись. Ми самостійно постійно тренуємось, ми суміжним підрозділам допомагаємо, їх тренуємо. Я пишаюсь тим, що саме в групі у мене, мабуть, одні з найкращих бійців. І відрізняємося всі тим, що ми не зупиняємося на одному виді зброї або одних навичках. Ми постійно розвиваємо свої напрямки. Ми можемо працювати під будь-яку задачу, під будь-яке завдання, саме там. Це буч, це там Стінгер, наприклад, там у нас бійці збивають ракети. У нас кожен боєць може взяти в свої руки протитанковий засіб, працювати по танкам, по авіації, по піхоті. Тобто саме універсальність таких солдатів, таких бійців дає нам змогу бути кращими. Ну і, звичайно, технологічне різне спорядження. Нас робить в рази кращими, ніж ворог, те, як нас забезпечують Збройні Сили, сам підрозділ, який забезпечений, дозволяє нам знищувати ворога ще на відстані навіть. Тобто не завжди це там групи працюють, да, саме стрілкові такі бої ворога вдається знищувати на більшій відстані за рахунок кращого технічного оснащення. Ну, по суті, зараз вже йде війна технологій, ми говоримо, що війна дронів, так, насправді, так. І я сподіваюся, що ми перемагаємо в цій війні. Ми перемагаємо в цій війні 100%, також найкраще всього дізнаватися про це, коли спілкуєшся з полоненим, коли полонені про це самі повідомляють. Тобто, хто краще про тебе скаже, як не ворог. Вони повідомляють, коли їх там ставлять питання, як вам наше небо. Вони в шоці, вони кажуть, звичайно, перевага за вами. Вони... Смертоносна. Да, вони бояться неба постійно. Кожен дрон, який летить, він щось їм приносить в основному. І кількість дронів, якщо навіть тут ми були, там кількість, які пролітають в їхньому напрямку, ми інколи деякі напрямки називаємо автострада повітря. Да? Тобто вони по автостраді проходять, кількість саме дронів у нас набагато вища.
Скажи, будь ласка, якийсь найемоційніший, найскладніший момент у тебе був ось за період саме повномасштабної війни? Найемоційніший момент, взагалі найважче тут втрачати друзів, тому що кожен, хто в підрозділі є, стає рідним, і найважче їх це переживати такі втрати. Найемоційніші такі моменти були, коли ми потрапили в бій і застрягли в бою, коли ми там в шістьох вели бій проти ста, плюс-мінус там бійців Збройних сил РФ. В цьому бою ми втратили побратима, продовжували вести бій в п'ятьох, далі нас п'ятий був поранений, були в чотирьох. І саме командир підрозділу «Відьмак» тоді один вийшов на пошуки нас. Ми були дуже на близькій відстані до ворога, це було десь там метрів 30-40, і ми не могли голосом подати місце свого знаходження. Але його я на відстані чув, як він кричав постійно, там вірус шукав нас. Нам було важко з тобою вийти. Велику кількість ворога ми там знищили, але вийшли. Бачите, ми тут знаходимося, це означає, що перевага в нас є, нас свої не залишать, командири не залишають, про нас піклуються, а ми робимо якісну свою роботу. Руслане, ви дуже круті. Це надзвичайно. Я дуже рада знайомству. Я дякую тобі за час, за можливість поговорити. Дякую. І найбільше дякую від мене і від наших глядачів. Дякую за захист. Бережіть себе. Дякую вам.